Знайомтеся, Андрій Острів, керівник Миколаївського судноремонтного підприємства. До кінця лютого. Коли почалася війна, він здав замовлення судна і пішов у військкомат. Підготувати особовий склад, віднайти техніку та озброєння, забезпечити бійців ТРО найнеобхіднішим, тоді було нагальним та надскладним завданням, за яке Андрію і довелося взятися. Ми пишемо інтерв'ю у парку із символічною назвою «Серце міста». Він, як і решта цивільних локацій Миколаєва, став мішенню рашистів. Але взяти місто ворогу не вдалося. Постійні обстріли, вони дуже впливали на те, що ти не знав, прокинувшись зранку, що відбулося вночі. І дуже було страшно за хлопців, які несуть службу. І ми поховали своїх побратимів частково. Це було, мабуть, саме страшне. З перших днів війни Миколаївська тероборона успішно захищає місто і межі області від окупантів. 90% бійців – добровольці. Більшість – без бойового досвіду, але з жагою боротися за свою свободу. Успішний керівник, журналіст та політтехнолог Андрій теж вдягнув форму. Я військовий, колишній військовий, капітан запасу на початок війни. І мене вчили захищати батьківщину. І коли почалась війна, ніяких думок не було, просто треба було вставати та йти. І все. Ніяких роздумів. Власна свердловина з прісною водою, система каскадних бойлерів, СТО, яке адаптує цивільні машини до військових потреб. Тепер Миколаївській бригаді сил тероборони ЗСУ є чим похизуватися. Вже налагоджена система забезпечення військової частини і передової. Забезпечення автономним водопостачанням. Автономне у нас на генераторах електрозабезпечення. Вже зроблено. Те, що ми не залежимо від того, чи є струм у міських сітях, чи немає, в нас завжди є електрика. Але у лютому Миколаївській ТРО доводилося все створювати фактично з нуля. Організаторські навички директора підприємства стали в нагоді Андрію і у військовій справі. Він, опять же, на мій погляд, зібрав дуже гарну команду. Це і мобілізовані, і контрактні військовослужбовці, які виконують свої невпинно виконують всі свої службові обов'язки. Це дуже важливо зібрати гарну команду, на яку можна спертись. Не було жодного напрямку, де б було легко. Жодного напрямку. Це і зброя, це і боєприпаси, це і техніка, це і харчування, це і одяг. Просив допомогу і у чиновників, і у волонтерів. Щось оплачував з власної кишені. Поки солдати в окопах, керівник не може відсиджуватися. Забезпечення наших військовослужбовців – це, скажімо так, 70%. Тому що від матеріального забезпечення, матеріально-технічного забезпечення, а також озброєння залежить морально-психологічний стан солдата в окопі. Бійці цієї миколаївської бригади успішно продовжують супротив на південному напрямку і обіцяють, невдовзі ЗСУ поженуть ворога з української землі. Неможливо скорити вільних. Раби ніколи не переможуть вільних в душі людей. Тому і Україна переможе. Ми вільні і готові гинути за свою волю, за свою свободу. Андрій переконаний, після перемоги українці повернуться до свого розміреного мирного життя, але такими, як раніше, не будуть ніколи. Війна згуртувала нас і стала неймовірним кроком на шляху розбудови незалежної держави. З Миколаєва з вірою в перемогу. Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.